такий вибух, що це. Я ту ракету бачила, як вона пролетіла. Що ви зробили? Бігла в квартиру. А потім, як почули, як летить, пішли в коридор, сховалися і вже почули вибух тоді, і потім залишались там. І знов почули, як друга летить, і почули, як впала, і потім дитина вже на другий, другий був наче сильніший. Дитина злякалась, заплакала. Ось, а потім почули запах гарі. Ось так. У нас осколок прилетів у вікно, мабуть, вікна чи зверху, чи звідкось, не знаємо. У нас там такі тріщини на вікні, а так, ну, воно стоїть, все ціле, в принципі. Вікна були відкриті.